Щасливих і працьовитих жінок Північної Кореї показали до 8 березня іноземним гостям. Представників міжнародних організацій традиційно пустили на відому шовкову фабрику, де працюють лише представниці прекрасної статі. Зразково-показові робітниці у формі та хустинках продемонстрували свої вміння і результати роботи. Яскраві шовкові тканини використовують для традиційного корейського одягу, а ще з них роблять ковдри для місцевого гуртожитку. Виглядало виробництво немов Потьомкінське село. За даними правозахисників, справжні умови праці для північних корейців більше нагадують рабство.